каждый миллион штука баксов. З цього моменту ми розмовляємо тільки державною мовою. Я вийшов за кадр. Знов таки, курс наш називається «Методи реалізації криптографічних механізмів захисту інформації». І він буде цікавим передусім тим, хто буде займатись так чи інше, вирішувати проблему або експлуатації, або реалізації, або проєктування розробки будь-яких механізмів захисту інформації. Чому ж тоді курс зветься криптографічним механізмом? Тому що, як ми з вами подивимось, криптографічні механізми і криптографічні методи є базовими методами для багатьох, і можна сказати таке слово, для всіх методів захисту інформації, які використовуються наразі в нашому арсеналі для забезпечення інформаційної безпеки, кібербезпеки. Отож, чого ми вчити? Ви розмовляєте, тут потрібен живий діалог, камера не повинна знімати щось таке, що неприродне. Да? Тому ми будемо розмовляти державною мовою, але все інше тільки буде у нас заохочуватися. Нарешті, йдемо до того, що ви будете знати в результаті вивчення цієї дисципліни. В результаті вивчення цієї дисципліни ви будете знати, як оцінити стійкість системи захисту, не тільки криптографічну, будь-яку. Це перша і дуже вагома така складова цієї дисципліни. І друга складова – це саме як реалізувати таку систему захисту, вимоги до якої ми виставили в першій частині нашої дисципліни. От із таких двох частин, великих частин, складається наша дисципліна. І перше зветься математичні моделі криптографічних систем. І ми будемо розглядати в рамках цієї частини, що таке криптосистема, з чого вона складається і які, ну скажімо так, технічні характеристики для нас важливі цієї криптосистеми. І як вони впливають на загальну задачу оцінки стійкості систем захисту. Які ми з вами сьогодні подивимось, вимушені бути таке велике слово комплекс. Чому вони повинні бути комплексними і як оцінювати їх за допомогою якісних критерій? Але якісні критерії – це погано. Да? Якісні критерії, ну, скажімо, да, ми так дивимося на це якийсь там предмет і кажемо, о, як файно, да? Прекрасно, дуже класно, да? Угу. Все зрозуміло, да? Або погано, чи дуже погано, да? І ми вже переходимо до яких оцінок? Кількісних. Ми задаємо питання, а що більше, X чи Y, да? Математика не пройшла зря, так? Ми задаємо питання, а що ж дійсно ми маємо взяти за кількісну характеристику криптосистеми. От хто мені зараз скаже, що таке і в чому виміряється стійкість криптосистеми? В кілограмах, в літрах. В метрах. Да. Фізикам класно. Да? Фізичні величини, вони мають що? Вони мають якусь одиницю виміру. Да?
А от що ми беремо за одиницю виміру криптосистем? Біт. Время. Біт? Супер. Хто сказав біт? Він. А чому? Поясніть, будь ласка. Ну, тому що є поняття теоретичної стійкості і практичної стійкості. Так. Відповідно, наприклад, якщо ми кажемо, що теоретично там стійкість системи 80 біт, да? Тобто нам потрібно перебрати два 80 варіантів, щоб, грубо кажучи, її якось зламати або витягнути. А чому перебрав? Чому перебрати? А взагалі питання таке: ну добре, ми перебираємо 2,80, ну там 2,128, да? 256, там в залежності від кількості варіантів по ключам. А взагалі-то завжди чи завжди можна зламати криптосистему? Ні, не завжди. Так. І це не теоретично, то, що ви сказали, це не теоретична стійкість, це практично. Саме практична стійкість. Ну тому в бітах це таке, такий, ну, не дуже адекватна міра, чому дуже цікава думка, але мені здається, що вона не має сенсу. Чому? Тому що якщо ви приведете хоча б один шифр мені зараз, який має стійкість, та неважливо яку, 2 в степені x, да, де x це розмір ключа. Якщо приведете, да, то ви одразу отримуєте оцінку відмінно за екзамен. Так, АЕС? Ха, ні. АЕС 128 біт. Так. Він стійкий, в нього стійкість. Стійкість 128 степені біт? Ні. А блокнот, який з блокнотом? О, це ближче. Але там стійкість вимірюється не зовсім в бітах, а в чому? О. От на це питання ми зараз і будемо відповідати. Хитро. Але дуже ну, ваша голова працює дуже класно, але якщо б ми знали, що стійкість АЕС дійсно 2,128 степені біт, то більшість задач криптографії вже було б вирішено. І ми б не займалися криптографією як такою. Тому що ні для АЕСу, ні для будь-якого практичного шифру, який використовується, невідома, на жаль, нижня границя стійкості. Навіть методом прямого перебору. Чому? Тому що, на жаль, воно зводиться навіть до більшої, більш строгої гіпотези, яка до сьогоднішнього часу не доказана. Чи дорівнює NP-P, тобто чи всі алгоритми, да, є ефективними. От наразі така відповідь на це питання, вона відсутня. І цією гіпотезою пов'язано стійкість більшість шифрів до перебору, до прямого перебору. Але не для одного шифру наразі не доведено, що його стійкість є стійкістю, що найкращий алгоритм криптоаналізу є прямий перебор по ключах. Ні для одного шифру. А для АЕСу це навіть гірше, тому що у нього не 2,128. Тому що існують методи, особливо для часткових випадків, коли відомо, що ця стійкість є меншою за 2,128. Не набагато меншою, але меншою. І так, біти. Ми подивимося, що це не зовсім класна характеристика кількісна, але вона теж має право на якесь життя. Ми подивимося, що дуже складно відзначити чи відповісти на питання, а які ж саме кількісні характеристики будемо застосовувати до криптосистеми. І ми прийдемо до висновку, що набагато простіше це зробити для криптографічних перетворень. Ми задамо питання, а що ж таке криптографічне перетворення? Хто може теж відповісти? От які перетворення називаються криптографічними?
Ну, ми з вами звикли до того, що це є в деякому сенсі, да, односторонніми перетворами. Да? Односторонніми перетворами. В тому смислі, що неформально поки f пряме вичислити дуже просто, f мінус перше дуже складно. Так? Да. Але чи обмежуються ці перетворення такими тільки перетвореннями? Ну, якщо з точки зору математичної моделі односторонніх функцій з лазівками, то так, обмежуються. Але шифр то не є чисто математична модель, так? Ми забуваємо про таку важливу річ, як дані інформація. Тобто, що таке дані, що таке інформація? Як інтерпретувати, да? Як ми інтерпретуємо? Ну, простий приклад. Хтось знає китайську мову? Не знає? Не так тоді, тоді буде зрозуміло. Сьогодні хтось попадає з вас, да, в китайський генеральний штаб, на якому розглядається питання нападу на Сполучені Штати Америки. Да? Это ж на запись. Сутки вже не делаем. На китайському. Ви розумієте, що там навіть розглядається це питання. Але ви не знаєте китайської. Тобто, вся інформація, вона присутня, вона є. Да? І ви готові передати Сполученим Штатам Америки всю правду, що там кажуть. Але не можете. Але не можете. Запам'ятати все це неможливо, да, відтворити за допомогою свого речового апарату, потім, не знаючи китайською повністю, такі слова. Так? Тобто, односторонні перетворення, вони теж мають сенс в деякої моделі, що обробки інформації. Тобто для криптографії дуже важливе визначити ці поняття. Чому? Тому що криптографічні перетворення, на відміну від стенографічних, це такі перетворення, які що? Скривають сенс. Приховують сенс інформації. Стенографічні перетворюють що? Саме наявність повідомлень чи інформації. Оце стенографічне. А оце криптографічне. Тобто, криптографічні бачить око та зуб не йме, так? А стенографічні око нічого не бачить. Ну, ми поки що будемо розглядати з вами саме криптографічні інформації. Тому, не сказавши щось про дані, інформацію, до прив'язки до системи обробки інформації, про стійкість казати можна. Але це буде не повна картина. Це буде дещо фрагментарно. От ми з вами будемо намагатись далі. І сьогодні почнемо розглядати оце перше питання, яке я задав. Що таке стійкість? І які є... Які є... якісні і кількісні характеристики її вимог. Друга частина присвячена ще більш практичному питанню. Ну добре, ми спроєктували криптосистему. Але криптосистема сама по собі, вона в вакуумі не існує, так? Вона для чогось призначена. А для чого вона призначена? Для того, щоб її застосовували люди, так? І якщо ми створимо таку криптосистему, яку неможливо буде експлуатувати, приклад, хто мені приведе? Та той же шифровий намет. Да? Да, при деяких припущеннях
Він є, як ми подивимось, стійким в теоретико-інформаційному сенсі. Але використовувати його, ну, надскладно. Чому? По двом причинам. По-перше, довжина ключа повинна бути такою ж самою, як довжина повідомлення. Тобто, фактично, ми передаємо те ж саме повідомлення, але рознесено по часу. Це по-перше. А по-друге, згенерувати такий ключ, який би повністю задовольняв всім вимогам, які висуваються до нього в криптосистемі Вернама, практично теж не можна. Тому можна спроектувати дуже класну криптосистему, але якою ніхто не буде користуватися. Ну, це такий собі деякий сферичний кінь у вакуумі. Так? Тобто теоретики займаються, да? А практики потім беруться за голову і кажуть, що ви натворили, господи. Краще зробіть нам менш стійку, але більш класну криптосистему. Ну і до речі, чому наразі до цього часу використовується RSA? Да? Хоча всі кажуть, да, зі стійкістю є дуже великі проблеми, ми дійсно подивимося, що дуже великі проблеми, але як то кажуть, ми ще плакали, але гризли кактус. Всі збільшують довжину ключа. Да? Була там 512, потім 1024, зараз 2048. І кажуть, що це погано, що потрібно тільки 4096 і більше. Але використовують RSA. Чому? Да тому що вона красива, проста. Дуже класно для реалізації. Просто порівняно з нею, всі ці криптосистеми, які засновані на еліптичних кривих, це жах. Просто жах. І ну, я вам кажу, як один з... А можна саме не погодитись? А? А можна саме не погодитись? Та можна. Я ж не кажу, що я ніколи не буду казати, що я якась істина якоїсь навіть інстанції. Я просто кажу те, що я знаю з практичного досвіду. Наразі я приймав участь у створенні стандарту 41-45 нашого. Ну, тому я і маю право це казати, що це жах. Ну, чому жах? Жах не для математики. Для математиків це дуже красиво, да? Це дуже класно. Ну, перейшли до роботи з мультиплікативної групи, да? До іншої групи, да? Замінили там операцію множення, таку просту і таку зрозумілу, да? На операцію суми точок, да? Еліптичної кривої. Да? Але для програмістів це був просто, ну як сказати таким словом, це шок був. Це шок. Чому? Ви зрозумієте, якщо RSA там щодо її реалізації там отакий був маленький там зауваження якісь, да? То навіть з фіксованою еліптичною кривою, да? Зауважень до реалізації еліптичних криптосистем, ну, дуже багато. Тому чим простіше, чим ефективніше ми зможемо реалізувати криптосистему, тим практично вона буде більш стійкою. Чому? Тому що як показують статистичні дані, більшість криптосистем і систем захисту ламаються, знаєте, якими методами? Хто підкаже мені? Як зараз зламаються всі системи захисту? Соціальна інженерія? Людський фактор. Близько, але не точно, але ви праві. Ламаються АПТ-атаками, так? А важливішою складовою АПТ-атаки, так, то є соціальна інженерія. То є АПТ-атака, це вона передбачає комплексну атаку на систему захисту і взагалі на захищену систему інформаційно-телекомунікаційну. І вона складається з деяких етапів. І перший етап розвідки, він неможливий без застосування соціальної інженерії. Просто неможливий. Потім є етап проникнення до системи,
Потім етап збору даних і нарощування прав. І тільки потім вже етап, який, як правило, його тривалість дуже мала. Він практично блискавично проходить. Це саме етап атаки. І, на кінець, є етап замітання слідів, де теж важливу роль і грає методи соціальної інженерії. До чого я тут це кажу? До того, що сама краща система захисту – це та, яку користувач не помічає. Чим менше ми користувача будемо відволікати від його стандартного процесу обробки інформації, тим краще. Навіть сама краща система – це непомітна система, але яка виконує свої функції, безумовно. Чим менше ми будемо вимагати від користувачів, тим краще. Тому друга наша складова курсу – це складова, та пов'язана, дійсно пов'язана з першою, це складова реалізація. І ми з вами розглядаємо ефективні за часом та пам'яті реалізації систем захисту інформації. Оце друга частина. Після першої закінчення першої частини нас чекає М1. Модульна робота, на якої ви будете вирішувати задачки, писати теоретичні питання, і вона буде складовою вашої загальної оцінки після завершення нашого курсу. Тут буде М2. Вони поділені на такі практично однакові частини. Тут дуже буде цікавим ті теми, які пов'язані з реалізацією систем захисту інформації, криптографічних систем для різних моделей обчислень. Тобто ми з вами розглянемо реалізацію для програмної моделі обчислень. Тобто це модель, яка зараз практично всі будуть з неї стискатись. Чому? Тому що зараз тенденція побудови всіх наших інформаційних комунікаційних систем – це є використання хмарних технологій, це є використання віртуальних середовищ. Тому програмна модель обчислень буде набагато цікавішою для з точки зору задачі реалізації, тому що вона зараз має більшу поширеність, да, і більшу актуальність. Але ми будемо розглядати апаратну модель обчислення, тому що хтось, якщо з вас все-таки присвячить себе такій сфері, як дійсно дослідження в галузі криптології, дослідження в галузі криптоаналізу, то апаратна модель обчислень для вас буде дуже і дуже цікавою. От ми будемо розглядати реалізацію як для цієї моделі, так і для цієї моделі. І завершимо ми з вами цю частину вимоги до безпечної реалізації криптографічних модулів. Дуже тема зараз в тренді. Я назову тільки два стандарти, які ми з вами будемо дуже ретельно розглядати. FIPS 142, ну і ISO, загальні критерії, ISO
5498 вимоги теж до безпеки криптографічних модулів. Мається на увазі, щоб така реалізація, безпечна реалізація, щоб ні в якому разі якась непряма інформація про роботу криптографічних засобів захисту інформації могла сприяти більш ефективному криптоаналізу. Ну, тобто, реалізація в таких ворожнечих таких середовищах, да, в яких супротивник намагається отримати ключі навіть від не прямих застосувань методу криптоаналізу, навіть вимірюючи ті той час, який пристрій виконує шифрування, так? Або виконує якісь, споживає якусь електроенергію, і ми її вимірюємо, і наразі ця інформація, на базі цієї інформації ми використовуємо цю інформацію для поліпшення оцінок з криптоаналізу. Зрозуміло, так? Або навіть написання якихось там malware, специфічних malware, які отримують частку ключа, і це впливає на загальну стійкість криптосистем. От я вам анонсував, що ми будемо розглядати на протязі вивчення цього курсу. Ви бачите, що цей курс дуже практичним є, дуже практичним. Тому не менш важливо, ніж лекції, є лабораторні роботи. Їх 4. Лабораторні роботи веду у вас не я, так? Веде Андрій Вячеславович Пісенко. Але лабораторні роботи, я пару слів про них скажу, тому що вони розроблялись мною як невід'ємна частина курсу. Вони мають на меті, щоб ви реалізували, провели практичну роботу по реалізації такої криптосистеми, яка може використовуватися. Звісно, це буде тестова криптосистема, так? Але всі елементи, які є в бойових системах, вони там є. Починаючи з основою для реалізації симетричних криптосистем бібліотеки многословної арифметики, починаючи від генерації, друга лабораторна, це генерація ключових параметрів і генерація простих чисел спеціального вигляду, які застосовуються в багатьох асиметричних криптосистемах. Де третя лабораторна робота – це реалізація гібридної криптосистеми, тобто така, яка використовує як симетричні, так і асиметричні криптографічні механізми, там, де це потрібно. Тобто використовується для забезпечення конфіденційності симетрична криптосистема, а для забезпечення цілісності і автентичності та управління ключами – асиметрична криптосистема. І як вінець всього, це реалізація, безпечна реалізація криптографічних модулів. Тобто от за цими стандартами. Це остання четверта. Зразу скажу, що хто реалізує вчасно і на високому рівні, всі 4 лабораторних роботи буде мати великий бонус при складанні іспиту. Дуже великий. Прямо 3. Ні, я ж не кровожадний огр. Де? Думаю, коли ти робиш всі лаби. Якщо ви зробите всі лаби, ви будете знати більше, ніж на де. Це я вам обіцяю. Тому що вони побудовані саме так, що я підкреслюю, якщо чесно їх реалізовувати, да, то якщо ви їх реалізуєте, то ви будете знати більшість матеріалу, який викладається на лекціях. Вам просто прийдеться використовувати цей матеріал.
До того ж, вам розповіли, да, як можуть виконуватись ці лабораторні роботи. Вони можуть використовуватись або в складі бригад, тобто комплексних бригад, де є, де присутні всі, ну, скажімо так, типи розробників. Да, що там, де присутній системний аналітик, да, або тімлідер, який все розуміє, але нічого руками не робить. Не знає той анекдот про математика Шерлока Холмса і доктора Ватсона і його продовження. Не знаєте? Ну, про воздушний шар, кулю. Ні. Виключите, пожалуйста. А де тут пауза? А там вирішить. Я по-русски, потому что там... Секунду.